Хабар у 50 тисяч гривень. В неправомірному отриманні такої суми підозрюють мера Ромен. Затримали чоловіка працівники управління економіки Нацполіції та військової прокуратури Сумського гарнізону вчора ввечері. Спіймали на другому транші. Перед цим правоохоронці за 3 місяці вели документацію стосовно дій чиновника. Факт отримання неправомірної вигоди мав місце від менеджера одного із товариств Сумської області за надання дозволу на будівництво, експлуатацію комп'ютерних і кабельних мереж. Перший, можна так сказати, транш був наданий на вимогу мера, заявником був наданий ще в червні місяці в сумі 10 тисяч гривень. Всього за надання таких послуг, щоб надати відповідний дозвіл, спочатку була обумовлена сума 50 тисяч гривень. По даному факту вже розпочате кримінальне провадження. За статтею 368 Кримінального кодексу України розпочала його військова прокуратура. Це отримання неправомірної вигоди службовою особою, санкція якої передбачає від 5 до 10 років позбавлення волі. Наразі чиновник затриманий. В порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України вирішується питання про оголошення йому підозри. Наразі тривають слідчі дії, за результатами яких справу направлять до Роменського міськрайонного суду.